12 областей від Львівщини до Луганщини і 34 учасника з усієї України приїхали до Острозької академії на традиційну дводенну школу універсального журналіста. Курси складаються із реальних практичних занять, виступів запрошених і постійних лекторів, а також змодельованих журналістських ситуацій, які учні мають вирішити. Як каже сам керівник школи та редактор видавничого дому ОГО Віталій Голубів, програма занять щоразу змінюється і вдосконалюється, однак її ядро – це основи журналістики. Як писати статтю, де і як шукати інформацію, як зробити вдале інтерв'ю і як поставити питання. Саме така насичена і цікава робота дає можливість учасникам перейняти досвід у журналістиці від спікерів, а також зрозуміти, чи цікавить їх ця професія і надалі. У нас цьогоріч ще одна особливість – це кілька груп учасників від різних навчальних закладів, де не один, не два і навіть не три учасники з однієї школи. У нас є така команда із Мелітополя, у нас є така команда із Дніпра, у нас є така команда із Луцька. Учасники із Дніпра мене дуже здивували такою активністю і наполегливістю. Під час роботи усі активно долучаються до запропонованих завдань. Одним з таких було написати 5 фактів про Острозьку академію, які учасники дізналися, помічали і аналізували за перший день школи. Також мені дуже запам'яталося із Кременчуга, в нас приїхали сестри-двійнята, і вони настільки ґрунтовно знають історію Острозької академії, це показали під час практичного завдання, що я просто порадів за якість освіти, зокрема викладання історії в тому закладі, де вони навчаються, і що от вони так ґрунтовно обізнані із минулим і сьогоденням Острозької академії. Упродовж занять учасники також знайомляться із Острозькою академією, її історією та можливостями навчання. Для нас велика гордість приїхати саме до Острога і навчатися тут, бути на курсах журналіста. Я думаю, що журналістика вона потребує досконалого знання української мови, а ми вивчаємо поглиблену українську мову. І я вважаю, що за допомогою журналістики я зможу донести до слухачів і до читачів вагомість української мови. І хочемо бути в майбутньому журналістами. По закінченні школи усі шужики отримали сертифікати про участь у школі універсального журналіста, а також і роздаткові матеріали, які стануть йому нагоді під час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже приємно, що після наших шкільних занять на гуртку «Основи журналістики» і після відвідування таких курсів наші діти обирають собі таку спеціальність як журналістика, вступають до університету і реалізовують себе в житті. Наталія Веляник, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.